17-річна Анастасія Бубенюк вимірює довжину стрибка. Її найкращий результат у цій дисципліні становить 5 метрів і 24 сантиметри. Побити особистий рекорд атлетка хоче на цьогорічному турнірі «Подільська зима» в Хмельницькому. Не хочу загадувати наперед, хочеться прийти, звісно, ще краще, ну і показати достойний результат. Стрибками в довжину і в висоту атлетка займається четвертий рік. На легкоатлетичних змаганнях у Хмельницькому виступатиме в обох видах. Кожен день тренування, пригаю і довжину, і висоту, але в різні дні, концентруюся на кожному виді. 15-річний Едуард Волошин 2 роки тому обрав біг. За перемогу в спринті позмагається і на подільській зимі. На 60 метрів у мене найкращий результат – це 7,50. Я б хотів побити і зайняти, ну, хоча б 3-е місце, щоб не взяли, ну, на наступні змагання. Учасники турніру «Подільська зима» змагатимуться в бігових і стрибкових дисциплінах, а також у метанні ядра. Будуть представники, які вже, скажімо так, виступали на міжнародному офіційному рівні, представляючи збірну команду України в юнацькому віці. Ну, достатньо високі результати на цих змаганнях нас показуються, рекорди високі стоять. Тому сподіваюся, що традиційно підтвердимо рівень. Тому що цього року ці змагання стали всеукраїнськими. Стартує турнір «Подільська зима» в Хмельницькому 8 грудня. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.